Заборона авіасполучення з Білорусі спровокувала у Києві ажіотаж на купівлю автобусних квитків. На сьогоднішні автобусні рейси з Києва до Мінська або в зворотньому напрямку квитки вже розкуплені. Трохи залишилося на завтрашні і післязавтрашні рейси. Як розповіли в одному з телеграм-каналів, з 28 травня автобуси до Мінська курсуватимуть щодня, хоча зазвичай рейси здійснювалися 3 рази на тиждень.